Блогерам періодично доводиться підглядати, а що зараз актуальне у цих ваших ютубах і на інших платформах, навіть такій мудрій і скромній ящерці, як ваш рептилоїд. І нещодавно дізнався, що в тренді сьогодні саме тема чоловічої самотності і певної недоступності жінок, наче жінка це товар чи послуга, що в дефіциті. Тож сьогодні поговоримо про міф, який створили собі сучасні молоді чоловіки про жінок. Чи вмотивований він, чи може все простіше і ці проблеми існували завжди. Вигадані проблеми, моносфера, інцели і пікапери. Світ жорстокий і несправедливий. Підкреслено жорстокий і несправедливий він у віртуальному просторі, бо тут все можна і мало що заборонено. Ніхто, майже ніхто не буде слухати якісь помірковані думки, усі бажають хліба та видовищ. З першим не все так однозначно, як кілька років тому любили повторювати самі знаєте хто. Зате з другим проблем немає, бо видовища можна зробити буквально з будь-чого, навіть із реальних проблем. Треба просто докрутити їх до максимуму. Треба взяти старий совєтський. На таких проблемах і паразитують блогери так званої моносфери. Кажу зразу, щоб не було непорозумінь, не всі, але багато хто. Причина чому теж буденна. Ці теми близькі багатьом чоловікам, юнакам і навіть підліткам. Тому вони й отримують хороший відгук глядачів. До речі, подивіться мій легендарний огляд серіалу «Юнацтво». Там теж трохи про моносферу. Що таке моносфера, з чим її їдять і головне, навіщо? Це мережа різних форумів, блогів, сайтів, які так чи інакше розглядають питання маскулінності, із різних боків, звичайно. Але дуже часто ці питання прямо стосуються взаємин чоловіків і жінок. Моносфера протиставляє себе тому самому фемінізму. По суті, це чоловічий рух, зокрема і за права чоловіків. Так, спочатку, ще у минулому столітті, ідеї майбутньої моносфери оберталися саме навколо відстоювання захисту прав чоловіків. Будь-хто, хто говорив про права чоловіків, це фактично частина моносфери, у тому вигляді, як її задумували спочатку. Навіть я, дід, частина моносфери, бо вболіваю за старих чоловіків. Уже потім, із появою інтернет-спільнот, форумів, усе змінилося. Помітнішими, гучнішими стали більш агресивні групи, які пропонували різні способи розв'язання чоловічих проблем, чи просто хейт, звинувачення всіх інших, переважно жінок. І насправді вплив деяких людей, блогерів, дотичних до цього неформального руху, не можна недооцінювати, бо їхня аудиторія доволі велика, ком'юніті більш-менш згуртоване, і вони дійсно впливають на цю аудиторію, підкріплюючи чи вселяючи різні ідеї, зокрема й шкідливі. Звичайно, це стосується в основному західних суспільств, але через глобалізацію ці тенденції, незважаючи на різні соціальні умови та політичні реалії, доходять і до нас. Проблема в тому, що часто говорячи про ті самі проблеми з області чоловік-жінка, вони навіть не намагаються знайти якісь рішення, способи покращити ситуацію, а просто накидують гівна на вентилятор і розказують, що всі жінки тупі. Я кажу лише, що їх мозок недостатньо складний для того, щоб мислити так само, як чоловік. Що якби ніяк не допомагає розв'язувати проблеми, а навпаки погіршує ситуацію і радикалізує тих же чоловіків. А тут і частина жінок уже доволі радикалізовані проти тих же чоловіків, що ще більше розділяє ці дві сторони. І між ними вже не просто стіна, а Гімалайські гори. Звісно, не всі форуми, блогери з моносфери такі, але ті, які хочуть швиденько набрати собі аудиторію, цим грішать, бо це просто. Це не тупість, це просто еволюційний такий наслідок. І грає на тому, що Це ж було вже. а саме на традиційності. Чоловік головний, жінка, що там та жінка, хай де борщ варить. Дітей народжує не жінка, а чоловік. Є й ті, хто дає певні поради, цілі стратегії, як можна покращити свою самооцінку, збільшити свої шанси на прихильність жінок тощо. Але й ці способи надто узагальнені, не заточені під індивідуальні випадки. Ну і те, скільки обіцяють, ті, хто їх просуває, іноді просто лякає. Взагалі сьогодні навіть самі моносферщики вже розуміють, що їхні певні ідеї надто радикальні, навіть токсичні для сучасного світу. Тому вони стають такими собі коучами успішної
маскулінності. Дають поради з найрізноманітніших сфер, починаючи зі стосунків і завершуючи тим, куди вкладати гроші і якому богу молитись. Окрім того, вони хочуть збільшувати кількість своїх послідовників, а для цього потрібні менш радикальні заклики і менше ненависті. Кому подобається такий контент? Якраз тим, хто з різних причин не може, ще не зміг розібратись в собі, в сучасному світі, у стосунках, тим, хто шукає для себе моральний авторитет, тим, хто має якісь свої думки чи упередження і хоче їх підтвердити, тим, у кого були і є якісь проблеми, які вони не можуть, не знають, як розв'язати. Ну і тим, у кого є проблеми з ментальним здоров'ям. Зійшлося все. З одного боку, та ж проблема низької самооцінки, невдоволеності своєю зовнішністю у чоловіків реально існує, як і в жінок, але ми не про це. Що пропонують у маносфері? Ось тримайте стратегії, щоб самооцінка і все інше стало ого-го. А це що? А це ми акцентуємо на тому, що якщо чоловік недостатньо успішний або страшний, тобто конвенційно непривабливий, у нього взагалі нема шансів. Nothing to see here, please! What? Можете погуглити Black Pill для розуміння. Такий підхід не дуже допомагає розвивати впевненість у собі. Так само, як і те, що почали тягати, здається, з російського інтернет-простору. Маю на увазі оці ярлички про тюбиків і скуфів та інший зоопарк, які тягають, використовують не тільки жінки, а й чоловіки. Насправді, тільки підливаючи масло у вогонь проблем так званої чоловічої неповноцінності, з якою, власне, і борються, зокрема через такі крінжові відоси. Саме ти маєш взяти на себе функції лідерські, функції альфа-мен. І так, цей поділ на альф, бет і омег у групі тварин. Out to speak like an alpha. 1. Don't say, I'm angry. Say, you've awoken the beast inside of me. Не сприяє впевненості у людей, і дехто реально сприймає це занадто серйозно. I am now the alpha. Not how this works. I am the teacher. The alpha takes priority over the teacher. The alpha takes priority over everything. Do you not know how that works? Та й інші тренди докладаються до розпалення полум'я. Don't say, I want it. Say, the alpha commands it. Сколько должен мужчина зарабатывать? Вот я там в ТикТоке тоже спрашиваю. Зарабатывать, чтобы что? И чтобы ты с ним строил отношения. Ну, $600 тысяч. Сколько? $600 тысяч. В месяц? В месяц. Скільки хлопець має заробляти, щоб ти з ним була? $5000. Це мінімум? Угу. А якщо менше заробляє? Ні-ні, Не будеш тоді? не буду. А ти скільки заробляєш? Я не заробляю, я безробітня. Скільки хлопець має заробляти в Хмельницькому, щоб ти з ним зустрічалась? В Хмельницькому, боже, це тяжке питання. Ну, я не знаю, ну 300 тисяч гривень точно маю заробляти. Ну, якщо менше? Ну, якщо менше, то прийдеться ще йому з мамою жити, і всі ці моменти. Можна сказати, та це все постанова, щоб реакцій багато було і відос в тренди залітав. І я погоджуюся з цим твердженням. Більшість таких типу провокативних відео – постановки і навіть тролінг. Тільки от чоловіки, які вже потрапили на гачок із назвою «Усі жінки погані, вони всі хочуть мільйони», це сприймають серйозно, на жаль. Окрема тема, пов'язана з маносферою, це інцели. Цей рух – це, можна сказати, одна зі складових частин маносфери, але вона не зводиться тільки до нього, як дехто думає. Хоча сьогодні інцелами називають усіх підряд, використовуючи це слово просто як образу. Все починалось не так, і колись це було про involuntary celibates. Ті, хто вимушено утримуються від сексу. І ні, це не пенсіонери. Взагалі, спочатку поняття інцел не мало такого негативного відтінку. Це було просто про тих людей, хто хоче, але з різних причин не має сексу чи романтичних стосунків. Але все доволі швидко скотилося до звичайного хейту, здебільшого жінок і дівчат. Зараз через свою сексуальну фрустрацію вони, власно, часто і принижують, об'єктивізують, зневажають жінок, бо не отримують від них бажаного. І, як вони вважають, даного їм правом сильного. О мой Бог, алілюя! І так, це таки вийшло за межі інтернет-спільноти. Відомі випадки, коли чоловіки, які ідентифікують себе як інцели, скоювали злочини на ґрунті ненависті і не тільки до жінок. І я зараз не про вигадану історію з Adolescence. Один із найвідоміших реальних випадків – атака в Ісла-Вісті в 2014 році, 6 вбитих. Звісно, не всі послідовники цього руху взагалі до такого доходять, але на форумах інцелів таку
поведінку злочини часто хвалять і захоплюються нею, навіть закликають до таких дій. Зрозуміло, це не сприяє розв'язанню їхніх проблем, але, як уже казав, частина ком'юніті взагалі не хоче розв'язувати якісь там проблеми. Вони хочуть самоствердження, і поки це не виходило за межі віртуального простору, ця тема взагалі мало кого цікавила. Через неотримання бажаного такі чоловіки відчувають себе неповноцінними, недостатньо маскулінними і у всьому звинувачують фемінізм, який, власне, і змінив гендерні ролі в багатьох країнах. І через агресію, ненависть вони і намагаються повернути собі свою роль, як вони її бачать. До речі, є порівняно нове поняття фемцели. Це про жінок, які переживають вимушений целібат. І так, вони точно менш радикальні. Через те, що популярні блогери маносфери теж не гидують зневагою до жінок, маносфера як така у декого асоціюється передусім із коучами стосунків, чи, як уже казав, з інцелами. Хоча насправді вона просто паразитує на маскулінності. Точніше на тому, що подається як маскулінність лідерами-ідеологами. Також на тому, що зараз можна вважати умовно консервативними, навіть правими для заходу поглядами. Типу, жінка сиди вдома і народжуй, інший варіант заробляй і народжуй. Дуже зручно, кожен може вибрати, що йому потрібно, подобається більше. Чоловік заробляй і забезпечуй. Але знов таки, цих поглядів самі вони не дуже дотримуються. Так, наприклад, виступаючи за народження якомога більшої кількості дітей, великих сімей вони часто не мають. Виховання, плекання різних комплексів і навіть відчуття неповноцінності в чоловіків тільки допомагає блогерам із маносфери бути в трендах. Але їхня поява, звичайно, це вже наслідок, а не причина. Наслідок нашого сучасного світу з його культурою, яка тільки на поверхні, його вихованням чи в деяких випадках його відсутності як такого. Наслідок гонитви за успіхом, якого ніколи не буде достатньо. Але цей світ ніколи не був ідеальним. Реальні проблеми. Симулякр і епідемія самотності. Дехто, наслухавшись цих Ендрю Тейтів та інших таких персонажів, думає, що це тільки в наш час капіталізму раптом з'явились жінки, які з різних причин в лапках недоступні так званому простому смертному. Типу не альфам. Don't say stop. Say faster. Але це неправда. Соціальну нерівність не вигадали у 20 чи 21 столітті. У різні часи в різних країнах були пани і селяни, міщани і селяни, феодали і лицарі, вільні люди і раби. Були ті, хто сильніше і хто слабше. Ідея рівності – це взагалі порівняно нове явище, яке людство тільки намагається втілити в життя. І то не дуже виходить, правда? Тому ідеї про те, що раніше будь-який хлопець, неважливо чи він Альфа-мен чи ні, міг закадрити будь-яку дівчину, як мінімум, смішні. Історичні реалії. Беремо стару добру стародавню Грецію, яку ще називають колискою європейської цивілізації. Що ми там бачимо? Різні закони щодо шлюбу у різних полісах, але їх об'єднує одне. Вищий клас мав більше прав, ніж усі інші. Наприклад, багаті чоловіки могли мати і дружину, і кілька офіційних наложниць, конкубін. До того ж, основою для створення союзу часто було не кохання, секс, а більш практичні речі – створення альянсів, розширення сімейного бізнесу, продовження роду. Так само раби майже не мали прав в усіх полісах. Подекуди в певні періоди їм навіть не дозволяли створювати сім'ї, формувати пари. Вони їх, звісно, все одно створювали, але в будь-якому разі діти, народжені в такому нелегальному шлюбі, були власністю того, хто володів цими рабами. Це якщо говорити про шлюб. Не дуже схоже на те, що давні греки мали змогу вільно обирати собі партнерів, яких вони хочуть. Так само від соціального статусу, класу залежали особливості шлюбу і в давньому Римі. У 445 році до нашої ери, наприклад, патриціям і плебеям, тобто знаті і звичайним вільним людям відповідно, тільки дозволили укладати шлюб. В Індії взагалі навіть у наш час міжкастові, тобто міжкласові і міжконфесійні шлюби – це до 10% від усіх шлюбів, і це вже вважають неабияким досягненням. Але це все не означає, що люди не закохувалися і дивилися тільки на в лапках рівних собі. За соціальним статусом маю на увазі. Звичайно, ні. Ці страждання, нездійсненні бажання, романтичні і трагічні історії не могли не відобразитися в літературі, наприклад, у міфах. Пірам і Фізба з метаморфоз Овідія, закохані, які не могли бути разом через ворожнечу їхніх сімей. Так, цією оповіддю надихався Шекспір, створюючи Ромео і Джульєту.
Єлена Троянська і Паріс, який її викрав у її ж чоловіка, що спричинило Троянську війну, між іншим, за легендою, звісно. Пігмаліон і Галатея. Скульптор закохується в статую, яка оживає, тобто він закохується у своє ж творіння. Виходить, це ще греки придумали male gaze, тобто чоловічий погляд, але в цій історії все закінчилось більш-менш добре. Мегара і Геракл. За однією з версій міфу, герой вбиває Мегару, свою дружину, бо боги на якийсь час зводять його з розуму. Тобто не все підвладне силі людини, навіть якщо це сам син Бога, а божественні вищі сили завжди можуть втрутитись і зруйнувати кохання. Далі в нас середні віки та більш пізні часи. Тут усе просто. Союзи, шлюби між простолюдинами та аристократами засуджувалися. Дружина або чоловік та діти, народжені в такому союзі, в деяких країнах навіть могли не отримати вищий соціальний статус. Могли не мати права на титули чи спадщину. Такі шлюби називали морганатичними. Але це все ще далеко. Якщо ближче до нас, то в Україні існувало кріпацтво і таке явище, як панщина, аж до середини 19 століття. На територіях, які тоді належали Австрійській імперії, формально кріпацтво було скасовано раніше, ніж на іншій території, але панщина залишалася. При тому перші поневолені люди з'являються на територіях сучасної України ще в часи існування Київської Росії, навіть раніше. Звісно, не всі селяни були закріпачені, а ті, що були, не мали всі громадянські права. Зокрема, не могли залишати землю дворянина. Були випадки, коли навіть не могли брати шлюб без його дозволу. У 18 столітті, після прийняття ряду законів, які поширювалися на частину українських територій, що тоді належали Російській імперії, це вже по суті була форма того ж рабства, бо права кріпаків обмежили ще більше. Хоча між кріпацтвом і рабством є відмінності, це дійсно різні речі, але ось не знаю, як ще назвати явище, коли у людини була ціна, за яку її могли продати. Жінок, наприклад, переважно продавали дешевше, ніж чоловіків. Звісно, це більше стосується саме дворових людей, які безпосередньо служили при дворі пана. Їх, наприклад, могли програти в карти. Але і звичайних кріпаків могли продати разом із землею, коли власник землі змінювався. Сотні тисяч людей були закріпачені, і ще мільйони селян були державними, земля їм не належала. Вони сплачували державні податки за користування землями. Відпрацювання панщини, безплатне використання різної роботи у господарстві власника. Це була буквально плата селянина за можливість використовувати, наприклад, ту ж земельну ділянку, яка йому не належала. Тобто, загалом, якийсь час про свободу обирати, де жити, часто не йшлося. Так, звісно, з кріпацтва можна було викупитись, але це було дійсно важко, завдання із 3 зірочками. У більш пізній європейській та американській літературі так само активно висвітлювали нерівне кохання і проблеми соціального статусу. Великий Гетсбі, Буремний перевал, Великі сподівання і багато інших відомих творів. Про те, як гроші чи статус не можуть купити кохання, якщо його немає, чи не приносять довгоочікуваного щастя, бо на своєму шляху герої переживають занадто багато, і кохання вже перестає бути непотьмарним, вартим жертв. Просто кажучи про те, як сподівання і мрії розбиваються об реальність. Література і взагалі все мистецтво, як завжди, відображала реальність. Трохи перебільшено, звісно, але як є. Зараз такі теми теж є, наприклад, той справжній фольклор, народна творчість із соцмереж про недоступних і доступних дам серця, несправедливість і що з цим робити. Подкасти про те, як важко зараз знайти жінку, не те, що було раніше. Сьогодні у світі відбуваються дуже великі зміни. Диявол хоче змінити Божий порядок речей. Звичайно, найбільше цього на Заході. З огляду на все сказане, думаю, очевидно, що теми про вічну чисту заборонену пристрасть, хіть, кохання, на шляху якого перешкоди, неможливість бути разом, класова різниця, сімейні чвари, історичні реалії, були з людством, якщо не завжди, то з античності точно. Тому і теми недоступності кохання чи бажаного об'єкта, як подивитися, теж не нові. І теж із перешкодами на шляху, недоступність, небажанням жінок бути тим самим коханням чи об'єктом. Залежить від того, про які стосунки йдеться. Зараз суспільство вже набагато більш толерантне до таких союзів, які б раніше здавалися недопустимими. Банально світ змінюється. Однак в європейських країнах, зокрема в Україні, здається, частіше все-таки обирають партнерів у межах приблизно одного соціального, фінансового класу. Особливо, якщо йдеться про довготривалі серйозні стосунки. Як щодо сучасного мистецтва. З того, що
що перше спадає на думку, усе ще популярний, хоча вже менше, сюжет, коли жінка закохується в якогось дуже багатого чоловіка і завойовує його серце. Ну або він її. Казка з хеппі-ендом. Навпаки, до речі, не часто буває. Це та сама тема про те, що кожна попелюшка може знайти свого принца, але це не точно. Непогано цей в лапках сценарій просувається завдяки, зокрема, тим же соцмережам і попкультурі, яка, до слова, все-таки змінюється, але поки не зрозуміло куди. Бо в самурая немає мети, є лише шлях. Самураї пройняті жахом стоять, причому з одного падають штани. У соцмережах, телешоу періодично показують якісь мегаромантичні, трохи драматичні історії, як бідна дівчина раптом отримує все, що вона хоче: кар'єру, сім'ю, гроші, успіх, будь-що, виходячи заміж за умовного мільйонера. Попелюшка на сучасний лад. Ну і п'ятки нікому не відрізають. Звісно, завжди показують тільки те, що хочуть показати. Це є той самий симулякр реального життя. Це образ, якого насправді не існує, ну або лише частина того, що існує. Саме тому, наприклад, багато людей підписані на лайфстайл-блогерів, які нібито правдоруби, ну і чимось їм імпонують, схожі на них. Бо це здається не симулякром, а реальністю. Повертаючись до нашої теми, це був жіночий, можна сказати, міф про попелюшку. Звісно, не він єдиний, є інші популярні сюжети, уже більш наближені до життя, але це відео про крайнощі, тому про них і продовжимо. Сюжети, якими активно кормлять чоловіків. Можна виділити декілька, умовно, звичайно. Перший. Жінки приходять до чоловіків після успішного успіху. Конкретно саме ті жінки, про яких мріє чоловік. Тобто, щоб завоювати, знайти, познайомитись із такою жінкою, чоловіку необхідно досягти чогось у житті, інакше ніяк. Другий. Багатий чоловік дорівнює красива і молода жінка. Тут, думаю, нічого пояснювати не треба, усе і так зрозуміло. Наскільки це все правдиве, кожен вирішує сам для себе. Так, звісно, успіх і гроші відкривають нові можливості, і в цьому плані теж. З іншого боку, люди без них живуть у целібаті чи що. У нас немає стільки католицьких священників. Відносно нове явище – епідемія самотності серед чоловіків. Звісно, явище пов'язане більше із західною, американською культурою. Звісно, зручніше розглядати його саме з боку романтичної самотності, наявності, відсутності партнерки. Хоча йдеться не тільки про такі стосунки, і це ключове. 15% чоловіків кажуть, що в них немає близьких друзів, згідно з дослідженням, проведеним у 2021 році у Штатах. Там же 6 із 10 молодих чоловіків до 29 років одинокі. У жінок показник 3 із 10. Водночас 6 із 10 всіх одиноких людей обох статей не шукають пару взагалі. В іншому дослідженні 16% чоловіків відчувають себе самотніми або ізольованими від усього іншого світу, так само як і 15% жінок. Бачите, різниця мінімальна. Щодо подібної статистики в Україні, тут усе складно, але вона в нас теж є. У 2024 році більше 60% людей відчували самотність. Основна причина – відсутність сил, бажання спілкуватися. Це більше 40%. Опитаних, правда, небагато, але як є. Інша, напевно, найближче до цієї теми – статистика розлучень. І там не все так добре. Кількість розлучень у 2024 році майже наздогнала кількість шлюбів. Такий антирекорд. Зовсім не впевнений, що це вказує саме на цю саму епідемію самотності. Швидше на кризи в стосунках на фоні подій, які відбуваються навколо. Не всі пари витримують випробування війною. Ну і звісно, після повномасштабного був значний відсоток шлюбів, укладених через, цитата, «один раз живемо». Тож збільшення кількості розлучень було неминучим. Та й бути самотнім не дорівнює відчувати самотність, і навпаки теж правда. Бо інколи люди почуваються одинокими, навіть коли в них буквально є своя сім'я, так що це не панацея. Знаєте, де не думаєш про самотність? В ЗСУ. Жартую, звичайно, самотнім можна бути будь-де, але коли ти серед однодумців, самотності стає менше, як води під час відливу на морі. Але може з'явитись інша проблема. Навпаки, з часом хочеться, щоб всі від тебе від'їбалися і дали спокійно побути на самоті. Крайнощі переслідують його, але він швидший.
Статистика поза межами України, звичайно, цікава, але ще цікавіше, як до цього дійшло. Знаю, що багато хто звинувачує у зростанні самотності сучасні технології, найбільше інтернет, який, власне, дозволив створення справжньої віртуальної реальності для деяких людей. Так, наше життя змінилося, банально воно пришвидшилося. Тобі не зателефонують посеред відпустки по роботі, якщо в тебе нема телефона. Ну або відпустки. Впевнений, що 50 років тому в людей було все-таки більше часу та й енергії на підтримку тієї ж дружби. Змінилися пріоритети, змінилося соціальне життя. Здається, люди стали ближчими, десь на відстані руки, яка тягнеться за смартфоном, щоб написати чи подзвонити. Але в цьому і проблема, що це тільки здається, бо способи, якими ми комунікуємо, еволюціонували, а от ми не встигаємо за ними, на жаль. Змінилось і те, як люди шукають одне одного. Завдяки соцмережам, сервісам для знайомств з одного боку є можливість вибирати, і сам вибір набагато більший. З іншого боку, знайомство в інтернеті не дорівнює живій комунікації. Це одна з причин, чому перше побачення краще не затягувати, щоб потім не розчаруватися в якихось своїх очікуваннях. Але це не головне. Те, як саме обирають чи відбирають з-поміж інших партнерів не у живому спілкуванні, ось це головне. Великі платформи для знайомств типу Тіндера це навіть капіталізували. Зробили платні версії, функції, які якби мають збільшити шанси когось зустріти, але це не точно. По суті, в людей є обмежений набір інструментів, щоб про себе розказати. І це не для всіх, скажімо так. Плюс є нереалістичні очікування, різні там фільтри на фото, перебільшення тощо, які фактично заважають ще більше. Навіть якщо буде меч, не факт, що ви обидва хочете того самого. Відносини, стосунки не можуть бути ідеальними, як в кіно чи в старих книгах. Потрібні зусилля, до того ж не односторонні. І вдача, якщо говорити саме про пошук. І от деякі чоловіки, у яких не виходить в офлайн та онлайн знайомства, розчаровуються в цих самих знайомствах і починають фантазувати, що ось такі жінки, ті, які йому подобаються і не відповідають взаємністю, чи які надто вимогливі, погані, бо недоступні. Водночас недоступні дівчата, про яких йдеться, часто це буквально оце. Так, я не пойняв, де Сінді Кроуфорд? Це жарти, звичайно, але так вони дійсно можуть потрапити в кролячу нору з назвою «Ненависть до жінок», що зі свого боку аж ніяк не сприяє знайомствам із цими самими жінками. І ось тоді починаються ці теми, що всі жінки на світі, всі, хто заслуговують на увагу, як інакше, не хочуть відповідати на повідомлення, а хочуть собі доларового мільйонера, навіть якщо він старий як світ і взагалі. Так, тобто прямо зараз на Коломойського десь під судом чекає натовп жінок, які за нього будуть битися в рукопашну і визволяти його. Правильно? Що ти замовчав? А, ні. Там нікого немає, тобто теорія така собі, не витримує реалій життя, так би мовити. Схожа ситуація із тим, що от погані жінки хочуть красивих і щедрих чоловіків. Як вони можуть? А ми, чоловіки, певно, хочемо некрасивих і жадібних жінок, правда? Ні! Ні! Можливо, я зараз переверну чийсь світ догори ногами, але більшість людей на планеті недоступні одне для одного. І це абсолютно нормально, у нас не сексуальний комунізм, як було в 1920-х у новоствореному СРСР, коли комсомолка мала спати будь-з ким із партії, хто мав так зване право на це. Це, до речі, називалося тоді сексуальна свобода, яка, звісно, тривала недовго, бо багато хто з пролетаріату, скажімо так, такі підходи не оцінив, та й це вже було забагато свободи для громадянина Союзу. Чи можна, обертаючись назад на все, чесно сказати, що раніше все було інакше і ніяких проблем із пошуком жінки у чоловіків реально не було? Риторичне запитання. Ну і сам пошук як такий був зовсім інакший. Звичайний селянин не бачив за все своє життя стільки гарних людей, як будь-яка людина сьогодні може побачити в якійсь соцмережі за день. А тут ще умовний тейт розказує, що ти маєш бути альфою або ніким. І це поміж адекватними порадами на кшталт чоловік має бути фінансово незалежним.
А яким ще? Були якісь інші варіанти, чи що? Я увесь цей час жив у паралельній реальності? Звісно, не Тейтом єдиним, таких багато. Ось, наприклад, інший відомий блогер із цієї ж маносфери, Вес Вотсон, монетизував своє перебування у в'язниці. Це буквально співробітник Служби безпеки банку, який прийшов до успіху. Ну, така собі рольова модель. У нас таких кожен п'ятий дзвінок на телефоні. Звичайно, це все впливає на світогляд деяких молодих чоловіків. На когось менше, на когось більше. Так само нагадую, що зараз є тренд бути правим. Ну або хоча б дотримуватись більш правих поглядів. Навіть опитування це підтверджують. Зразу кажу, це не наслідок маносфери, це наслідок політики, яка багатьом на заході була не дуже до вподоби. Сиділа в печінках, простіше кажучи. От вони намагаються спробувати щось нове. Подивимось, до чого це призведе. Як знайти жінку? Це питання точно когось цікавить, і відповім на нього історією, яку колись давно вже розповідав на подкасті, але в іншому контексті. Був у мене побратим, у всьому звичайний чоловік пізнього зрілого віку. У нього не було харизми взагалі. Половини зубів теж, тому розумів тільки кожне третє слово, яке він говорив. У підрозділі його розуміли виключно у контексті та за допомогою інтуїції. Фізична форма абсолютно звичайна для людини його віку. Зовнішність звичайна. Він не мав бізнесу чи великих грошей, не мав машини, багатих родичів тощо. Він мав погані звички. Курив, травив старі радянські анекдоти, був нудним і інколи бухав, але не сильно. А тепер увага, питання, чи можуть у такої людини бути стосунки з жінкою за версіями інтернет-експертів і ясновидящих коментаторів, які заполонили інфопростір останнім часом? Звичайно, ні. Так от, у нього було, наголошую, 4 жінки одночасно, які його обожнювали. 4. Знаєте старий анекдот, що в моряка в кожному порту є дружина? Це саме про нього. У місті, де він жив до мобілізації, у нього були офіційна дружина і коханка. За 3 місяці після мобілізації він знайшов жінку в ППД. Коли був у зоні бойових дій, у нього там з'явилась ще одна з села поруч. І ніхто з них не знав про інші пасії. Ну, це він так думав. Тоді ми просто офігівали з його майстерності у пошуку жінки, яка в нього закохається буквально будь-де за будь-яких обставин, при тому, що ні харизми, ні великих грошей, ні зовнішності він не мав. Наче він герой якогось гаремнику чи стереотипного ісекай аніме, і всі жінки його знаходять самі. Вони присилали йому кошти на снарягу, заради справедливості на снарягу їх він не витрачав. Посилки з їжею він ділився з нами. Постійно писали йому, який він крутий і офігенний тощо. Тому, коли чую, що хтось не може знайти жінку через високі вимоги до чоловіків зараз, просто згадую побратима. Йому нічого не заважало взагалі. Одного вечора ми грілися біля буржуйки, і пацани почали його розпитувати, в чому сила в сенсі, як у нього так виходить. Він сказав, що ніякого секрету немає. Бачиш людину, яка тобі подобається, знайомишся, і всім своїм виглядом показуєш, що хотів би розпочати стосунки. Це все. Інколи це взаємно, частіше ні. Тут головне не засмучуватися і продовжувати. Ті, хто це слухав, трохи зажурилися. Мовляв, не виходить так. На що побратим відповів: практика. Ви ж з калаша не зразу стріляти навчились влучно, чи машину водити нормально. Так і тут. Треба час. Це я підсумовую його спіч, бо повторюю, розмовляв він дуже специфічно нерозбірливо. Якщо ви раптом подумали, що це я тут рекламую службу в ЗСУ як гарантований спосіб закадрити жінку, подумайте ще. Бо велика кількість жінок в Україні зараз боїться зустрічатися чи створювати сім'ю з військовим, мобілізованим чи контрактником, неважливо. На що мені періодично жаліються знайомі, бо купа мінусів з погляду жінки. Із найбільш значних – постійна відсутність чоловіка вдома, ризик військового померти, бути пораненим, потрапити в полон, порівняно невелике грошове забезпечення в тилу тощо. Ця історія більше для того, щоб підкреслити інцельство, недоступні жінки та інші прохолодні подібні історії, як показує практика. Це вигадка. Щоб не діяти, не думати, не вирішувати нічого, впиватися самоприниженням і жалістю до себе, на чому і паразитують продавці успішної маскулінності, бо начебто тільки в них є той самий рецепт успішного самця. Ні, у кожного свій шлях у любовних питаннях. Ну і в наш час до цього додався цифровий фастфуд.
робив про це відео, соцмережі, платформи типу OnlyFans, відеоігри, де є надмірна сексуалізація тощо, які підсаджують чоловіків на швидкий дофамін із присмаком сексу, віддаляючи їх від тих самих думок і дій, направлених на реальний світ, на їхнє життя. І це єдине, що в цій формулі нове – цифрові технології. А так ці проблеми із самотністю і пошуком були більшою і меншою мірою завжди, як уже казав. Тому моя порада, як налагодити своє особисте життя, дуже проста. Перестаньте себе жаліти і слухати довбйобів, якщо ви взагалі їх слухаєте. Вони не володіють якоюсь всесильною мудрістю, яка змінить і виправить усе в вашому житті. Ви можете зробити це тільки самі. І тільки ви розумієте, які методи для вас доступні та як їх ефективно використати. Це все. Щоб не було коментарів, та ти не розумієш наших проблем, одружений уже багато років і взагалі не стикався з цим. Але ні, стикався після вищого навчального закладу, коли робив кар'єру. У мене був знайомий типу мачо, який просував ті самі меседжі, що й продавці маскулінності. Тільки в менших масштабах невеликої тусовки друзів, а не на широку аудиторію. Як підкатувати, як закріпляти успіх, що робити у стосунках. Дехто навіть вважав його гуру і робив саме так, як він каже. Останнє, що чув про нього, він одинак, поступово спивається і в поганій фізичній формі. Ось він його успіх. Цей знайомий для мене це прекрасний приклад, що не треба робити в житті і ким не треба стати. Майже впевнений, що ви зможете згадати когось схожого, якщо пошукаєте у спогадах. Взагалі є проста істина. Не варто думати, що якісь стосунки чи якісь інші люди раптом прийдуть і здійснять чудо. Збільшать вашу самооцінку, повернуть віру в себе, зроблять вас цілими, назавжди заповнять пустку всередині. Не варто покладати цю відповідальність на будь-кого іншого, чи взагалі на зовнішні цінності. Передусім треба шукати внутрішні опори, сили в собі. Висновки. Знаєте, що мене дивує в сучасному питанні відносин? Нерозуміння того, що середня тривалість життя людини за останні років 100 збільшилась на років 20 відносно того, що було. В основному завдяки медицині, гігієні, якісному харчуванню. Війну виносимо за дужки. І, здавалося б, радій, значно більше часу, щоб чітко зрозуміти, чого ти хочеш. Нагулятись, знайти собі стабільну пару, утворити сім'ю, жити життя. Але дехто поспішає, намагається вхопити найкраще за найкоротший час, висуває нереалістичні вимоги до протилежної статі. А коли цей метод провалюється, у абсолютній більшості випадків з'являється розчарування, ненависть до себе і інших людей. Бо тут не згадував, але жінок, які ненавидять чоловіків і звинувачують їх у всьому поганому, теж вистачає. Це не унікальне виключно для чоловіків явище. Бачиш дописи 30-річної людини, що життя закінчене, не знайшла ту саму чи того самого, пора на смітник історії. Особливий крінж, коли це ще молодші люди, типу 20 чи 25-річні. Аж хочеться кричати: невже ти серйозно? Звісно, вік впливає на різні аспекти життя, зачиняє певні двері перед людиною. Перше, що спадає на думку, спортивні і специфічні професії, для яких потрібна молодість. Але ставити на собі хрест, ну таке собі. Особливо дивно ще й поширювати це розчарування на всю протилежну стать. Бачив, як люди починають стосунки в 40, 50 і навіть 60 років, і нічого в цьому поганого немає. Хоча суспільство і батьки теж давлять, оце все швидше знайти пару в молодості, бо це найкращі роки, діти здоровіші виходять. Я думаю, що кожен має все-таки вирішувати це сам для себе. В мою юність багато хлопців і дівчат пробували створювати стабільні тривалі стосунки. Навіть мріяли про кохання зі шкільної парти і навіки. Переважно це все залишилося мріями. Я, наприклад, зараз згадую ті підліткові стосунки переважно як безнадійно просраний час. А міг витратити свої сили на освіту, здоровий спосіб життя чи хобі. Будь-що було б краще. Що я тут розбурчався? Що? Мій хліб відбираєш? Ваше життя то ваше життя, і ніхто інший за вас його не проживе.
А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і BuyMeACoffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову військову психологію з оглядами та розборами відеоігор, звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Колор, Грінго, Генерали, Тайрет CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафоєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко, Полковники, Форфан, Алекс Вовченко, Олександр, Антон Доценко, Броукен Паладін, Каптан Хофман, Дарт Некід, Дмитро Шевченко, Дранкет, Ексвайлер, Гігілес, Айві, Локсеро, НГ Арістарх, Найхт Крек, Олександр Гончарук, Паразитікс, Пріма, Сер, Терон 9941, Вася 96, Ukrainian Smuggler, Xenomorph Princess, Вед Тейт, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовой, Дмитро Куліш, Кліщ, Шляпонюх, Іван Чижишин, Ігор Тоцький, Граніт, Консортов Кадара, Волонтери, Олексій Антоненко, Андрій Орел, Арс Тім, Барра, Богдан Цюпрюк, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Логанс, Медкузя, Менсон, Містер Кроу, Олексій Южків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс, Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Скавен, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Тимур Кім, Ярослав Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.